Я предлагаю наш эфир начать со следующего информационного сообщения. Украина очень профессиональные вооруженные силы, которые могут обеспечить оборону государства, сказал во время рабочей поездки в Николаевскую область министр обороны Украины Алексей Резников. Он заявил, что Украина выйдет на свои границы в Крыму и на Донбассе. Давайте послушаем министра. Ми разом робитимемо усе, щоб Україна була вільною та незалежною. Ми вийдемо на наші кордони, визнані міжнародною спільнотою, і в Криму, і на Донбасі. Пане Олеже, Украина придерживается политико-дипломатического пути возвращения своих территорий. Когда Алексей Резников заступил на пост министра обороны с трибуны Верховной Рады, он сказал, что задача Украины является укреплять ее обороноспособность. Вот что вкладывается в эти слова? Все же Украина не откидывает военный сценарий возвращения своих территорий? Дивіться, по-перше, коли прийшов до влади Зеленський, він теж зосередив увагу на тому, що буде досягнутий мир. Тобто це на тому, на чому він опирався. Його команда також це повторює і намагається це зробити. Але ми розуміємо, що це не дуже просто, тому що контрагент у нас просто, з яким домовлятися не можна. Я маю на увазі Путіна і Російську Федерацію як таку нинішню. Так? Тому тут одним мирним шляхом дипломатичним, скажімо, точніше, дипломатично-політичним, я думаю, моя суб'єктивна думка, не вийде. Тому що дипломатія тоді є ефективною, коли вона спирається на багнети і на сильну армію. Тому тут все логічно, що ми розбудовуємо армію. Хотілося б більше, хотілося б швидше, але є на то причини чисто економічні і так далі, так далі. Але без армії і без сильної, потужної взагалі держави ми не зможемо досягти тієї мети, про яку казали. Ми не досягнемо миру, якщо будемо слабкими, і нас ворог не буде боятися. Не буде боятися втрат своїх і так далі, так далі. Тому нам треба ставати сильніше і сильніше, і тоді, це знову ж таки не сьогодні і не завтра, так? Це довгий час. Але по истечению этого времени, то есть можем ли мы сказать, что территории, захваченные военным путем, а так или иначе Крым был захвачен военным путем, как, впрочем, и территории Донецкой, Луганской областей, то есть разрешение этой проблемы лежит в военной плоскости? Или же это такой комплексный вопрос, в том числе политико-дипломатическая плоскость, военная, которая вот... Дивіться, по-перше, є досвід, наприклад, Азербайджан і Вірменія, так? Дуже багато років пройшло до того, коли був задіяний воєнний компонент. До цього йшла така ретельна підготовка, підбір союзників, робота з союзниками, розбудова, знову ж таки, армії, оновлення армії, в тому числі Байрактари і так далі, так далі. З'явилося це все, робилося не один рік і не два. На жаль, ми, мабуть, стоїмо на такому шляху, що будемо намагатися до останнього зробити це умовно, в мирний спосіб, але воєнну компоненту ми повинні підготувати до того, що на певних етапах і певних територіях прийдеться застосовувати армію. Вот вы вспомнили опыт Азербайджана. На прошлой неделе как раз была годовщина 44-дневной национально-освободительной войны, и мы в наш эфир включали различных политических аналитиков из самого Азербайджана и, собственно, анализировали то, что произошло год назад. И вот практически все в один голос говорят о том, что вот те минские договоренности, которые были у них, а они у них были, и причем с участием таких сильнейших государств, как Соединенные Штаты Америки, Франция и так далее, они были абсолютно неэффективны. То есть они ничем не помогли в принципі. І в той раз, і в цей раз є одна компонента в вигляді Росії, яка фактично завжди є тим фітільом, який постійно горить, і який постійно підштовхує сторони до розв'язання в умовах Росії, скажімо, в мізках російських політиків, саме в такому способі, як вони хочуть, щоб це було як вигідно Росії. Тому зрозуміло, що і тут, і там один із контрагентів, один і той же самий. Тому ефективність буде приблизно така. Але, дивіться, той же Зеленський прийшов, він критикував Мінські угоди, але поки що немає інструменту, і до Мінських угод дуже багато прив'язано.
Тому є бажання їх якось переформатувати, можливо, якісь інші формати напрацювати, але знову ж таки бажання і у нинішньої влади, і, ну, скажімо, у всієї нинішньої влади, тобто можливо відмовитися від них, можливо їх переробити, але тут одне але в вигляді Росії. Росія не хоче і не погоджується зараз щось змінювати. Вона тільки одне хоче змінити, щоб вона була над процесом. І Путін постійно про це наголошує, що ми ж тут взагалі нас нет. Їх там нет в Криму, їх там нет в Донецькій, Луганській області. Нас це не влаштовує, тому все одно ми якось тримаємося за ці Мінські угоди. Але настане час, коли, так як і в Азербайджан, Вірменія, настане час, коли будуть задіяні інші механізми. А как вы думаете, насколько вот в азербайджано-армянском конфликте, точнее, в разрешении этой конфликта была важна фигура самого Ильхама Алиева, который долгое время правит и которого называют в том числе авторитарным правителем? Какая была его роль? Ну, бачите, це його успіхи, це його історія, вибачте за тавтологію, історія його персонального успіху, так? Тому що з ним асоціюється ця перемога. З лідером країни завжди асоціюється. І якщо лідер країни приводить країну до перемоги, або там часткової, або істотної, то це автоматично лягає на нього як позитив. Точно так же, як і зворотній сторони. Якщо країна програє, то це лягає на лідера, який на той час був. Тому тут, знаєте, історія, коли там пройде 10, 20, там 30 років, будуть згадувати саме лідера держави і будуть казати, на чолі з ним такі-то позитивні моменти відбулися. Тому тут все логічно. Я дуже хочу, щоб у нас, хай цей лідер досягне теж таких, ну, скажімо, звершень, поверне територію. Так а в наших реаліях це можливо? В наших реаліях це, я дуже хочу, щоб це було можливо, але, дивіться, і там пройшло не один рік і не два. Для цього, ну, знову ж таки, повертаємося, з чого починали. Для цього треба розбудовувати армію і робити її такою, як, знаєте, максимально оснащеною не лише живою силою, а і так, як ці ж Байрактари. Вони ж показали, знову, у нас його один раз застосували, Кремль там тиждень плакав, як же так можна. А їх повинні бути у нас сотні тисячі, так? Тому що новітня технологія, яка менше застосовує живу силу, а високі технології застосовує. Це Ізраїль робить, це в Сполучених Штатах є. І я дуже сподіваюся, що от один із сигналів, який мені дуже подобається, і не тільки мені, і навіть деяким російським, але не проросійським політологам, що ця хартія, яка була зовсім недавно підписана, по результатам візиту президента до Сполучених Штатів, там були підвалини закладені до цього, а хартія вже чітко визначила моменти, що буде з Росією. Там дуже класні дефініції. І чітко дали сигнал, що Сполучені Штати усвідомлюють, хто є дійсним агресором не тільки в Україні, але і в газовому питанні, і в інших частинах там світу. І стосовно, що України стосується, то вже й Британія не погодилась, а, скажімо так, сказала, що якщо буде так і далі ситуація з Росією розвиватися, маю на увазі на кордоні, то туди пришлють нам, якщо не помиляю, 600 своїх десантників. Це ж виходить з того, що ми не одні, і нам допомагають, і усвідомлюють, що ми одні, на нинішній момент не можемо протистояти. Протистояти можемо, але повернути себе, свою територію на ті кордони, які були, зараз ми не можемо. Ну, а вот где гарантия все же того, что вот те документы, хартия, даже декларации, резолюции, то, что декларируется, артикулируется с уст там, лидеров Соединенных Штатов Америки, Великобритании и так далее, не останутся только лишь на словах. Давайте посмотрим ретроспективно. Будапештский меморандум. Украине, Великобритании, Соединенные Штаты гарантируют территориальную целостность. Россия тоже.
Россия в одностороннем порядке нарушила, разорвала эту договоренность. 2008 год, есть реальные шансы получить ПДЧ. Но наши западные партнеры, которые сегодня являются ключевыми переговорщиками в нормандском формате, тогда препятствуют этому. Франция и Германия. 2014 год, территория Украины оккупируется. Наши западные партнеры говорят о том, что подождите, потерпите, пока действовать не нужно, мы обеспокоены ситуацией и так далее. И вот сейчас снова, когда поднимается вопрос про НАТО, нам говорят, что консенсуса по этому вопросу нет. Северный поток, мы говорим о том, что у нас проблемы с энергетической безопасностью, как в Украине, так и на территории Европейского Союза. Соединенные Штаты Америки дают зеленый свет Северному потоку-2. Ну, как-то вот интересно все же получается. Почему так происходит? По-перше, це дуже просто. Нема жодної держави в світі, яка більше опікується інтересом іншої держави, чим своїм. І тут є і мінуси. Так, Німеччина останній період взагалі, моя дуже суб'єктивна думка, не зрозуміла, чий союзник. Із останніх заяв і по мігрантам, і по всьому, таке враження, що все-таки Газпром платить всім. Це якийсь жах. Але я усвідомлюю, що якщо так цинічно подивитися, так, Німеччина обстоює свої інтереси. Вона і зараз, як і Франції, не хочеться бити горшки з Росією. Це в них, це ж не перший раз. Ви ж згадали 2008 рік. Це ж, це давня історія дружби цих народів. Вони або воюють, або сильно дружать проти когось. Тому тут, в мене тут оптимізму зовсім немає. Стосовно Сполучених Штатів і Великобританії, зараз в мене оптимізм є. Чому? По-перше, Британія, вона, скажімо, пішла у вільне плавання, і вона тепер не зв'язана оцими бюрократичними, безкінечними якимись документами, нормативами. Там треба всіх послухати і зробити в результаті так, як вважає Союз. Британія зараз веде себе досить агресивно, і я чому в дуже, скажімо так, стриманим оптимізмом ставлюся до цього. Британія атакувала росіян неодноразово, маємо на увазі, і хімічну зброю застосувала на території Британії, від якого постраждав не тільки там колишній ФСБшник, чи хто він там, але і мирні громадяни. І дуже, Причому це происходило кілька разів. Так, це ж просто тоді якось Британія менш так ефективно реагувала. Але я знаю, що британці, вони, можливо, довго запрягають, але теж можуть гарно і вдарити. Це раз. А Сполучені Штати чому? Чому вони відрізняються від 2014 року? Тому що в Сполучених Штатах зараз непроста ситуація у президента, насправді. Дивіться, Афганістан. Поразка. Поразка, яка дала зелене світло Росії і Китаю. Зараз Росія, що розганяється в Росії? Штати вже не ті, а Китай так само каже. Зараз наш час настав, вони так думають. Я думаю, що це дуже помилковий момент. Про Китай я не скажу, а про Росію я дуже хочу, щоб вони помилялися. І тут Сполученим Штатам, президенту в першу чергу, ще одна поразка геополітичного сенсу. І так рейтинг у нього зараз, дійсно так, якщо не обвалився, то такі дзвінки дуже негативні. І в Сполучених Штатах в самих є проблеми і так далі. Так далі. Зараз потрібна історія успіху. Або історія хоча б того, що Сполучені Штати на оцій шахівниці займають перше місце і грають білими. Вы думаете, вот история с Украиной, это будет такое success-story для Америки? Я думаю, що може бути. Тому що і наскільки я там спілкувався з колегами, які дотичні до еліти американської, то вони кажуть, що зараз, на їх думку, і мені дуже хочеться, щоб так було, перемогла, умовно, партія проукраїнська. Не про Росію, там лобі проросійське є, і наші, але воно, розумієте, в нинішній момент воно збігається з інтересами Сполучених Штатів і частини американських еліт. Тому тут я теж стриманим оптимізмом ставлюсь, що вони не тільки про нас будуть думати, вони будуть думати, як, по-перше, виправити ситуацію з поразками, отримати бажану перемогу над Росією, і це дуже,
тим більше, що на чужому, ну фактично на чужому полі, так? Але тут єдиний момент, що на цьому полі знаходимося ми, і нам не можна там сидіти і дивитися, так, вони нам допоможуть, не допоможуть, подумають за нас, не подумають за нас. Все одно нам своє робити, але союзників треба мати і мати їх потужних. Я все-таки впевнений в тому, до Європи в мене є претензії, ну, дуже суб'єктивно. Я не розумію, ну, я розумію їх логіку, але не розумію того, що вони не усвідомлюють, що Росія – це така країна-хуліган. Якщо їй давати там спуск, то колись там проснуться, а не дай Боже, вже русський солдат опять повторив все в Берліні. Тому тут, скажімо так, мене дивує те, що дуже освічені політики, так, вони дуже погано знають історію. І вони на ній нічому не навчилися. Чомусь вони на сьогодні все ще кланяються перед Росією за те, що вони зробили під час Другої світової війни з Росією. І при цьому забувають всі народи, які воювали з Німеччиною, які втрачали, які гинули, і перед ними вони чомусь не вибачаються. І чомусь у них немає оцієї, знаєте, почуття вини перед Україною в тому числі. Тут можно обратиться к цитате Джорджа Бернарда Шоу, который говорил о том, что единственный урок, который можно извлечь из истории, это то, что люди не извлекают урок из истории.